Доброго дня, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині станом на 9.40 зафіксовано 65 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Три нових випадки інфікування підтверджено у жителів Городоцького району. Усі хворі – члени однієї родини. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю годину було 62 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 578 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 467. Загалом, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.30 27 квітня в Україні 7170 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них на амбулаторному лікуванні 4862 пацієнта, з них 372 дитини. Усього госпіталізовано 2308 осіб, з них 103 дитини та 223 медпрацівники. На апараті штучної вентиляції легенів знаходяться 100 людей, у тому числі одна дитина. 187 летальних випадків, 504 пацієнти одужали. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – дієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Ми продовжуємо інформаційний випуск. У період карантину побільшало роботи у сімейних психологів. Про це Суспільному розповіла практикуючий психолог з Хмельницького Альона Маримонська. Каже, самоізоляція емоційно виснажує людину, і не кожен здатен буденні справи урізноманітнити. А через це і виникають конфлікти. Як впливає карантин на стосунки у сім'ї, дізнавався Андрій Гуменний. Люди звертаються найчастіше з питаннями того, як бути вдома, сімейні загострені питання піднялися, тому що дуже важко знаходитися постійно в одному тому самому ізольованому приміщенні всім членам сім'ї. Тому сімейні питання зараз дуже актуальними стали. Сергій і Аліна Паламорчуки одружні вже 2,5 роки. Під час карантину їхні стосунки стали ще міцнішими, запевняє Сергій. Я би не сказав, що у нас якісь складнощі в зв'язку з цим виникли, ну, звичайно, крім фінансових. Але якщо брати наші стосунки один з одним, то вони навпаки покращилися. Сергій Паламорчук додає, під час карантину з'явилося більше часу побути разом і виконувати спільну роботу. Раніше я не так допомагав Алінці по кухні. От, маю можливість трошки більше допомогти, в основному домашню роботу всю вона робила, а я працював, так як я зараз менше працюю, тому що роботи не так багато, то вже маю можливість допомогти. Ну і звичайно, що відпочиваємо більше, наприклад, там, переглядаємо певні канали про подорожі, тому що наше хобі – це подорожувати. Аліна Паламарчук вільний час використовує на своє хобі. І на речі, на які раніше просто не було часу. Ну, наприклад, мені дуже хотілося навчитися краще малювати. Це моє хобі, одне із таких хобі, то я вчуся малювати також. Мені дуже подобається випічка, кулінарія. То дивлюся онлайн-уроки кулінарії і можу практикуватися. Ми всі люди, ми всі недосконалі. Настрій буває у кожного поганий, але якщо зосереджуватись на позитивному, а такого теж дуже-дуже багато, то тоді настрій такий. У період карантину головне не накопичувати негативну енергію і бути чимось зайнятим, говорить психологиня Альона Маримонська. Навчайте один одного, згадуйте своє дитинство, допомагайте якимось чином знаходитися і в межах спільної комунікації. Цього так не вистачало в сучасному світі всім, тому що всі були зайняті роботою. Це не значить, що ми повинні постійно робити все разом, бо ми знаходимося на одній території. Андрій Гуменний, Катерина Шевчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.